купила стінку, каже, під радянську жінку. І тут такі жінки, в принципі, гарні, але, знаєте, хотілося про любов прочитати. А зарубіжна література, в неї було дуже багато романтики, лірики, еротики і навіть інколи сексу. І не тільки в літературі, але й в кіно. В оригіналі ця стаття називалась «Зачем к нам прийшла Анжеліка?». То вона мала шлюбний обов'язок, те, що називається. Але чоловік не вважав це згодою. Тобто вона не хотіла, і він не брав її силою. Чого вони мали показувати ці Анжеліки в 21:40? І це була Великодня субота, слухайте. Ну, Це було... спеціально, щоб люди на службу не йшли, так. Слухайте, це було так якось гідотно для правлячої сили, яка атеїстична, яка всюди розказує, що релігія опіум, і вона, щоб люди не пішли на нічну службу, вона їм показує Анжеліку, де нема ні партії, ні робітничого класу, нічого. І найбільше, що любили цензурувати, саме еротику, секс і все з цим пов'язано. Добрий день, наші дорогі глядачі і глядачки. Дуже нам приємно, що ви нас дивитесь, приємно читати ваші коментарі. І мені, наприклад, дуже радісно, що ви нас не забули, хоч ми зараз зі зрозумілих воєнних причин виходимо не так часто в ефір. Сьогодні, ой, Наталка, ти кажи Так, теж. привіт, привіт. Сьогодні будемо з вами говорити про один із парадоксів Совка. Совок, він вважався такою країною, де люди багато читають. Через те в Совку був такий парадокс, що книжок багато видавали, багато дуже книжок видавали. Ну, якщо дивитися, там мільйонні були наклади цих книжок. З іншого боку, книжок чомусь постійно не вистачало, при тому, що їх мільйонні наклади видавали цих книжок. І Совку цим навіть пишалися. Казали, що от хорошо, Борис Олійник написав колись такий вірш, який називався так, що немає черг, ну що ж, в буремні дні ми за Америку відстояли по картках. Ви, певно, вже забули, пане Картер, ми ні. Але цей вірш, ну я не пам'ятаю повністю, вибачте, все-таки я щось забула. Він Який закінчувався... тришак, я навіть перший раз таке чую. Та ти не знаєш, як він закінчувався. А Ну, кінець був такий, що якщо вже й за книжками черг нема, то це вже, президенте, страшнувато. Да. Ну, ви розумієте, да, бездуховна Америка. Да, ми поговоримо сьогодні про книжки, за якими, власне, книжками були черзі, реальні черги в Совку, і не просто черги, а переплачували, значить, стояли в спеціальних там розподільниках книжкових і так далі. І от зараз зробимо таку та-дам, перед тим, як ми скажемо, щоб ви спробували здогадатися, а якого типу книжки найбільше розкуповували совєтські читачі. Ну, я скажу, я зразу згадала такий приклад. Тут біля нас був такий книжковий кіоск недалеко від мого дому. І моя мама, якось це був десь якийсь 80-й, 81-й рік, йшла своєї роботи. На хвилиночку вона тоді працювала в педучилищі. Вона не була там, ну, не знаю хто. Вона була ніби так інтелігентна людина, яка йшла з роботи і побачила, що туди привезли товар. От зараз це дуже важко зрозуміти, тому що всяка людина, яка зараз пов'язана з торгівлею, вона знає, що коли товар привезли, якщо його купують, це щастя, правда? Ну, суть торгівлі, що тобі привезли, ти продаєш, отримуєш дохід, з доходу платиш податки там і так далі, і маєш гроші. В СССР це було не так. Якщо людина працювала в торгівлі, то щастя було, що тобі привезли товар, ти можеш взяти його собі. Так, і або, або мати його собі, це само по собі хорошо, от, або продасиш і трошки заробиш гроші і трохи зліва. Але багато було людей, які справді в цій торгівлі, вони для своїх не заробляли. Вони просто давали своїм родичам, знайомим можливість купити, мати ці товари. І от моя мама йде біля цього книжкового кіоску і бачить, привезли товар. І вона якось заглянула, а там вивантажують книжку, не просто книжку, книжок багато.
А таку книжку, за якою черги стоять, і мама знає, в неї двоє дітей. Дітям треба прочитати цю книжку. Три мушкетери Дюма. Три мушкетери Дюма, слухайте, це був дефіцит. І вона стала чекати, поки розвантажують. І там зібралося вже кілька людей. Не одна вона така хитра була. І от коли ці кілька людей зібралося, і вже відчиняється ця торгівля, відчинили це віконце в цьому кіоску, і мама каже, мені три мушкетери. А продавчиня їй каже, нема. А мама каже, як же ж нема? Тільки ж розвантажили. І вона їй каже, женщина, ідіть на бараки. Нащо вам ті три мушкетери? Ну, я кажу, що це, знаєте, така загальна грубість, яка була в Сувку. Кажуть, що це, от, може, капіталізм привіз у цих всіх продавчей, які розповідають, що ви тут не ходіть, бо це не по гаманцю. От, але воно і в Сувку було. Тобто, ну, в Сувку було, вас тут не стояло. І не стояла, і от вас собі много, а уявіть. я одна. Що вони сказали цій жінці? Вони не сказали, що вас тут не стояла яснога одна. Вони її відправили на бараки, тому що це була Вінницька область, сільськогосподарська область. І чим, на думку продавчині, могла займатися жінка, яка українською мовою питає про трьох мушкетерів? Вона приїхала з села. Що в селі роблять жінки? Вони, значить, на бараках зранку до ночі з сапою стоять. Але Оксана, бараки – це що? Це буряки чи що? Я перший раз таке чую ну слово. да, так і кажуть, на бараки. Бараки? Воно не буряки, а воно вимовляється трошки так інакше вимовляється. Воно якось так виходить, бараки мені, бараки якось так. Треба когось старших людей, хто ще живий, мені зустріти в селі і їх спитати, і вони скажуть, там якась така вимова була трохи не така, як літературне написання Дуже цих цікаво, бараків. дуже цікаво, цікаво. От. Ну, в всякому разі, я так пам'ятаю. Але ці жінки, які на тих бараках були, вони теж хотіли щось читати не про бараки. Ну, а їм що пропонували? От у мене є роботниця і селянка, це білоруський варіант. Або кума купила стінку, каже, під радянську жінку. І тут такі жінки, в принципі, гарні, але, знаєте, хотілося про любов прочитати, хотілося три мушкетери прочитати, там теж якась історія, любовна лінія. І взагалі три мушкетери були тоді дуже популярні, бо саме в той момент вийшов фільм. Да, музичний фільм, до речі, ми про нього поговоримо, тому що ще й мюзикл був, вірніше, оперета «Три мушкетери», яку я бачила в Київському театрі оперет. Музичну комедію, правда. А я навіть кіно бачила, український фільм, ну, російською мовою традиційно, і там один з сюжетів був, що вони знайомляться біля Київської оперети, де продають квитки на оцю от комедію Так. про Констанцію Бонасьє і цих Д'Артаньяна, і цих мушкетерів. Ну, фільм був такий, що моя кузина Волочиську, вона, по-моєму, навіть якось мені зізналася, що вона спеціально школу пропустила, щоб другий раз подивитися повторення цього фільму. Ну, зробила вигляд, що вона хвора, чи Ну, ще тут щось. можна сказати, що найбільшим уже тепер, коли, ну, Оксана підвела до цього, найбільшим дефіцитом, найбільш було важко і дорого дістати, бо книжки не купували, а діставали в Совєтському Союзі, дістати книжки зарубіжної літератури, де було про любов і пригоди. От повністю цим можна було повністю, а там, де воно є разом, як в тому самому, значить, трьох мушкетерах, то це джекпот або Анжеліки, про яку Оксана скаже. Але тут треба зробити таку передмову. Справа в тому, що в Совєтському Союзі сексу не було. Це така знаменита фраза вже часів перестройки. І еротики в совєтській літературі, якщо і була, то дуже рідко, і вона ніколи не виходила в топи, ну і всі ці обмеження пов'язані з цензуруванням приватного життя, з цензуруванням там сексу, еротики, всього іншого, то мається на увазі цензуруванням приємності, отак можна сказати. Вони відбувалися на будь-якій совєтській літературі, а зарубіжна література, ну, ясно, що вона не обмежувалася цими безумними обмеженнями, і в неї було дуже багато романтики, лірики, еротики і навіть інколи сексу. І не тільки в літературі, але і в кіно, Оксана.
От. І тут ми підходимо до того, що в радянської влади, і особливо партії, яка в нас була в Совку замінником релігії в найгірші часи інквізиції, яка регулювала буквально все, так от у партії була така дилема. З одного боку, партія хотіла, щоб люди стояли в черзі за творами Леніна. Ну, на крайняк, за творами про якусь ланкову, яка не знала, чим зайнятися в житті, пішла на бараки, насапала там на ордена і тепер є головою колгоспу. Ну, на Або крайняк. надоїла. Надоїла на ордена, да. Я просто згадую, це для мене це страшилка, коли люди розповідали, як вони 4 рази на день ходили туди-назад за 3 кілометри на ферму по болоті, в дощ, сніг, без відпусток. От. Але радянська влада хотіла б, щоб ті ж люди, вони у ті вільні хвилини вони стояли в черзі за такими книжками. А з іншого боку, ну не можна було вже людей змусити оцю дрібідінь купувати. І треба було якось використати ту Анжеліку, бо кіно і це книговидавництво, воно ще ж давало якісь прибутки. І от дилема в чому? Що ніби людям треба дати трошки тої Анжеліки, тому що вони знесуть цю радянську владу, як воно врешті і сталося. Але ця Анжеліка ідеологічно не підходить. Не підходить вона радянській владі ніяк. От я пам'ятаю, що коли ми говорили про рабиню Ізауру, то я згадувала, за чим к нам прийшла рабиня Ізаура, але в оригіналі ця стаття називалась «За чим к нам прийшла Анжеліка». Коли ту Анжеліку випускали на совєтський народ, і народ йшов там, наприклад, в кінотеатр подивитись на гарне щось і приємне, і любов там була, і все інше, І і гарний кінець. пригоди, і жінка в головній ролі, в авантюрному Так. кіні. І він дуже на нинішній час, навіть його можна було назвати феміністичним. Тому Так, так. це фільм про жінку, там, яка задає порядок денний. Це не якась річ, з якою там щось відбувається. Ну, такий дуже жіночний фільм, я би сказав. І я скажу, що чому мені здається, і на сучасність воно інтелектуально. Зараз, наприклад, багато пропагування такої культури згоди, чи як це правильно сказати, що коли ви хочете з кимось вступити в інтимні стосунки, мати з кимось секс, то переконайтеся, що ви розумієте, що ця людина згодна. І роблять такі ролики, чашка чаю, в яких випадках треба зрозуміти, що вас запрошують на чай, а в яких на секс. І так далі, і багато людей, і досі вони кажуть: а що тут такого? Раз я пригостив її там чаєм, то вона, значить, згодна вже, і треба мати з нею секс. Каже вона ні чи не каже, але хай буде згодна. І ці дискусії досі йдуть. Але якщо ми згадаємо сюжет Анжеліки першої книжки, то там більша частина цього сюжету була в тому, що Анжеліка вийшла заміж. Вийшла заміж, тобто вона мала шлюбний обов'язок, те, що називається. Але чоловік не вважав це згодою. Тобто вона не хотіла, і він не брав її силою. І мені, якщо досі у нас ідуть дискусії, чи це можна, чи ні, ми ж якби перед церквою. То уявіть, наскільки тоді воно було якимось новим для Совка, що ага, так вона не хоче, і що? І він коло неї бігає, і так і сяк, передягається якимось трубадуром, там, значить, дзенькає на гітарі, і ще щось таке. Вона його там вже врешті цілує, а потім з'ясовується, що це її власний чоловік, і він каже їй: пробачте, Анжеліка, нікому про це не розповідайте, бо мене сусіди всі засміють, що я кимось передягнувся, щоб поцілувати власну дружину. Я хочу Розумієте? надати тут, що йдеться про значить, серію книжок про Анжеліку. Перша, яка була Анжеліка Маркіза Янголів, це французька книга 1956 року, а перший фільм вийшов в 1964 році. Ці фільми були безумно популярні. Тобто це були черги в кінотеатри, абсолютно нон-стоп книжки про Анжеліку. Вони не входили в от этот вот розрішений аріапаг, називалося, ну, здається, зарубіжна література, чи Хрестоматія, чи, блін, як це воно там, бібліотека Так зарубіжна. нікуди вони не входили, Ані їх якось. ходили, і вони або видавалися дуже невеликими накладами по якихось там сусіках, або видавалося.
відбувалася підпільно. В Савку існувала підпільна література видача, і сам іздат це був не тільки ну, якась антисовєтська література, власне, ну, це якби основне було. А також от такі от книги, які якби і не були заборонені, але і не видавалися широким накладом до якогось моменту. Тобто книжку про Анжеліку можна було купити за які-небудь там 10 рублів. Це бешені гроші. Ну, якщо дивитися, скажімо, в попередній передачі, як показувала книжку про Барвінка, де 40 копійок, тобто, розумієте, 10 рублів – це страшні гроші. І я підтверджую, я з Анжелікою познайомилась саме через книжку. Я не застала перший показ фільму, він десь був в 60-х, а десь це було, по-моєму, 81-82 рік. Я мала подружку, нам було 12-14 років, і моя подружка у якихось старших друзів у нашому ж під'їзді роздобула цю Анжеліку. І я, щоб ви зрозуміли цінність цієї книжки для мене і для моєї подружки в Совку, то ми жили в одному під'їзді. Між нами було 2 поверхи. Ми фактично протягом дня, як ото дівчатка-підлітки, ми 200 разів одна до одної забігали, вибігали, перебігали, обмінювались книжками, зошитами, ручками, всім іншим. Ну, чим можна було обмінюватись? Вони дивилися в нас по телевізору «Графиню де Монсоро», бо у них телевізор зіпсувався. От, у нас була завжди миска з яблуками, які можна було їсти цілодобово. Але Анжеліку вона мені винести з своєї хати не дозволяла. Тобто вона могла мені позичити будь-що, але не Анжеліку, бо це була дуже цінна книжка. І я підозрюю, що вона просто не могла з нею розстатися, просто не могла. І як же ж я читала цю Анжеліку? Я вам скажу, що я досі її можу цитувати на пам'ять, тому що я безконечну кількість разів сиділа у неї на дивані, і вона мені переповідала і зачитувала цілі сторінки, що там відбувалось. Тобто я прочитала Анжеліку набагато пізніше, коли вже, ну, ніби вона почала знову видаватися 500-й раз, бо то було якесь ще не єдине видання в Совку у неї. А знала її так, ніби вона була в мене в хаті, і я читала її постійно. І там же була оця підпільна друкарня. Тому що ця Анжеліка була дуже така зачитана, її взяли оті знайомі, які передали читати моїй подружці, вона їм потім врешті повернула, і що вони зробили? Вони працювали на якомусь НІІ, тут у нас у Вінниці було багато їх, і там у них був оцей, як воно називалось, не ксерокс, воно називалося рота. Ротапринт, это уже, ну, уже очень до того, а до того були сіньки, это Ну, ціла була інфраструктура, да. щось таке, куди можна було потрапити тільки після першого відділу 500 цих самих, але вони й там налагодили друк цих книжок. Ну, Ну, я власне, думаю. так саме так існувало. Я теж була знайома з подібним видавничим, це підпільним видавництвом в Харкові, яке також було біля якогось наукового закладу. І, власне, вони існували, на них зачиняли очі, в тому числі і перші відділи. Чому? Тому що цим першим відділам, а у навіть начальників перших відділів були дружини, доньки, доставалися на шару от ці от перевидання яких-небудь Анжелік. І тому, ну, поки не знайшли, поки ти сидиш під радаром і не кричиш, що у мене тут Солженіцин, чи що-небудь, чи Стус, наприклад, або, значить, перевидання яких-небудь заборонених альманахів, а поширюєш Мастера і Маргариту або Анжеліку, то все нормально. Ну, скажімо так, поки не попався якийсь придурок тобі на дорозі, але я думаю, що вони там самі слідкували, щоб не попались якісь дурнуваті. Отже, оце так я прочитала цю Анжеліку. А про фільм я подивилась набагато пізніше. Це був, мені здається, 86-й рік. І мені здається, що це було буквально тоді, коли вже Чорнобиль чи бабахнув кілька днів, чи кілька днів до того. Як я подивилась цей фільм? Це був дуже пізній сеанс в кінотеатрі «Росія». От я не знаю, чи 21:40, чи може навіть 23:40, ну то вже взагалі щось неймовірне. Мені все-таки здається, що 21:40. В Совку найпізніші сеанси були в 21:00.
пізніше там не могло бути. Чого вони мали показувати ці Анжеліки в 21:40? Тому що це була серія про Анжеліку і Султана, яку ніхто в Совку не бачив. Вони бачили якісь там попередні фільми про короля, по-моєму, тільки. А цю не бачили, і це була Великодня субота, слухайте. Ну, Це було... спеціально, щоб люди на службу не йшли, так. Слухайте, це було так якось гідотно для правлячої сили, яка атеїстична, яка всюди розказує, що релігія опіум, і вона, щоб люди не пішли на нічну службу, вона їм показує Анжеліку, де немає ні партії, ні робітничого класу, нічого. Тобто вона хоч таким чином хоче їх відвернути від тієї церкви, яка, на думку, їх більше зло, ніж Анжеліка. Але що ж то було? Ми подивились цей фільм, він нам дуже сподобався, там гарний кінець, ця нещасна Анжеліка, її нарешті там всі побили, знов 5 разів викрали, і вона зустрічає свого чоловіка в кінці, тобто історія закінчується. І ми виходимо, я пам'ятаю, за нами ідуть такий гурт молодих людей, які кажуть, ну що, а тепер в церкву? Дуже приємно. А, Оксана, я згадала, що я бувала на нічних сеансах, але це були нічні сеанси в рамках так званих фестивальних показів. Я вже коли згадувала, зараз згадаю, що це, ну, принаймні в Харкові таке бувало, ну, і в Києві бували, а в Москві так найбільше. Це були такі фільми, які показували в кіно, типу, тільки один раз. Тобто підряд в одному чи в кількох кінотеатрах міста, пам'ятаю, що в кіноконцертному залі «Україна» у нас часто вони були, а в Києві часто були в будинку кіно, коли його вже побудували до того, там в кінотеатрі «Київ», здається, я це бачила, і йшли фільми типу з 8 до 23. І підряд. От один із таких фільмів, які я побачила, це був фільм «Рехтайм» Мілоша Формана, який отримав там 6 чи 9 Оскарів. Потім це фільм 81-го року. І чим було цікаво? По-перше, я читала книгу «Рехтайм» трьома мовами. Українською вперше в журналі «Все». Це книга 75-го року, дуже відома, дуже популярна була, і її переклали спочатку в Всесвіті 78-му році, потім десь за півроку чи трохи більше російською в іностранній літературі. Обидва журнали, ну, іностранна література була дикий дефіцит, ну і Всесвіт, в принципі, тільки по передплаті можна було знайти. Він уже не продавався в кіосках. А там за півроку чи рік я вже прочитала «Рехтайм» англійською мовою, і потім подивилася, власне, кіно. Фільм був, в ньому була купа секса. В ньому вперше я почула слово «філацео», що по-нашому значить «мінет». Але що цікаво, що воно було і в фільмі, ця сцена, ну там і насильство, там багато всякого було. І принудження до сексу. І, але в російському варіанті це прибрали. Тобто російський переклад одної і тої ж книги чомусь дуже була сильно урізаний, і, власне, купу секса звідти прибрали. А від чого, значить, став цей роман дуже сильно вихолощений, і він, типа, там про боротьбу негрів за свої права, а зовсім не про, в тому числі, сексуальну експлуатацію жінок. І всяку нерівність. Я згадала тільки що я дивилась якісь такі фестивальні фільми, ну я чомусь пригадую тільки, що я Феліні дивилась. Феліні десь був теж якийсь такий в межах, іноді проривався в межах дозволеного, і я щось там його дивилася і ходила навіть на якісь такі сеанси. Ну, у нас у Вінниці був такий зал хроніки, куди ми ходили на ці сеанси, і я іноді потрапляла туди. І щось там, ну, на Феліні точно пам'ятаю, що на Феліні я ходила в цей зал хроніки, але щось таке докладне з нього згадати не можу. У мене було якесь таке враження, я що це... хочу сказати, що найбільше фестивальних фільмів були, звісно, в Москві. А менше уже щось відцензурувалось в Києві, ще менше в Харкові, очевидно, що ще менше в Вінниці, якщо ці фестивалі взагалі бували, якщо ти про них не чула, то може їх і не бувало. На ці фестивалі треба було прорватися, купити квитки, стояли безумні черги. І як завжди на от фільми про любов, я ще пам'ятаю фільм «Лілі Марлен»,
Німецький, шикарний, він теж, ну і про війну, і про любов, на які я, власне, пішла на 8 годину ранку. Тому що на інші сеанси я просто не могла взяти квитки. По-моєму, це Фасбіндер був фільм, дуже, дуже відомий, дуже крутий. Я його, як зараз пам'ятаю, це теж, ну, по суті, це адаптована історія, або так, художня озвучена, дуже відомої співачки німецькою, ну, вона, яка співала в Німеччині, вона взагалі там швейцарка, шведка Лейла Андерсон, і її історія, там, стосунок до, ну, в общем, багато чого в тому фільмі цікавого було, там і шпигуни, там і війна, там і кохання, там і якісь міжнаціональні, міжетнічні стосунки, дуже цікавий сам по собі фільм. І от ці фільми, вони зарубіжні, тому що це було ФРГ, Федеративна Республіка Німеччина, ніяк не ГДР, або Рихтайм, це був дисидент чех, який Мілош Форман працював в США. І так на широкому екрані, ну, тобто в кінотеатрах на сеансах такі фільми просто не могли йти. Але на такі фільми, і я чого згадала про книжку «Рихтайм», потім її видали, була і українська, і російська версія, і її розхапували. Тобто цю книгу теж купували, ну, за шалені гроші, і навіть робили от ці от підпільні до видання, тому що їх попит був набагато більше, ніж було надруковано примірників цього самого «Рихтайм». Ну, от до цього всього я можу додати, що «А Всесвіт» у Вінниці в кіоску можна було купити. Можливо, у Харкові просто його не дуже показували, треба було передплачувати. Ну, я пам'ятаю, що зазвичай українські журнали періодичні ми могли купити в кіоску. І мої батьки могли це купити, тому що я час від часу знаходила в селі якісь окремі номери Всесвіту. І видно по них було, що це була не передплата, а це, наприклад, десь там їхали і купили собі цей Всесвіт і почитали. Ну, і я багато чого з Всесвіту я читала потім з того, що я знайшла в селі, в нашій сільській бібліотеці. Туди батьки привозили періодичні оці видання, їх там складали. І я влітку, коли були шкільні канікули, я сиділа, там телевізора не було. Друзів у мене теж там в селі не було особливо багато. І я сиділа і перечитувала. Цілими днями я сиділа і перечитувала це все. Я, наприклад, знайшла один Всесвіт, де був відомий роман Сомерсета Моема «Театр». Він в Совку теж була дуже популярна совкова така екранізація цього Моема. Але він був перекладений українською мовою, і він друкувався в журналі «Всесвіт». Це, мені здається, були якісь ще 60-ті роки, і можна було його прочитати українською мовою там. І це якраз хочу я підвести до того, що були видання українською мовою, багато, ну, деякі речі видавались навіть раніше російських у журналі «Всесвіт». Наприклад, у мене тут теж такий, не знаю, «Великий Гетсбі», «Ніч лагідна», наскільки це можна назвати любовним романом. Це, звісно, можна, не очень даже можна. За ними, скажімо, там не стояли черги, але це була хороша література, наприклад, для мене, бо я там дізналася про те, що існує ще якась психотерапія і так далі. В Совку це взагалі була така табуйована тема. Те, про що я читала «Ніч лагідна», його особливо так не обговорювали ніде. Там же ж і інцест, і лікарня, і якісь спроби вилікувати оці дитячі травматичні події. І це 82-й рік. І що цікаво, ми тут говорили, що перед тим, що 82-й рік я прочитала переклад. З англійської переклав Марк Пінчевський. І тепер я хочу сказати, що я нічого не знаю про цього чоловіка. По-перше, Мар, його звати Марк. Мар, ну, це можна сказати, типове українське ім'я. В якого село не зайди, там 10 хлопців, і всіх їх звати Мар. Тобто, чому він раптом Мар, і хто він такий? Полізла в Вікіпедію, Наталка дивилася, і я полізла. Все, що про нього написано, що ця людина була літературним редактором з 58-го року журналу «Всесвіт». Що Ну, він власне, робив? В журналі «Всесвіт» був перший цей переклад оприлюднений обох цих книжок.
Що цей чоловік робив до 58-го року? Хто він, звідки, чого він зветься Маром? Це якраз та частина Української Радянської Соціалістичної Республіки, яка досі не досліджена, яка потребує дослідження. Тому що якщо я думаю, раптом хтось знає, хто це такий, нам підкаже, то пишіть в коментах, ми вам будемо дуже вдячні. І це те, що варто би знати. Варто знати людей, які це перекладали, варто взагалі зрозуміти, хто були ці люди, які робили щось українською мовою в Совку. Це не було дуже так вигідно, і якби вони це робили російською, я скажу чесно, що якби він перекладав це російською, він мав би набагато більше шансів на славу, гроші, і взагалі, це ж нормальний чоловік, він на російському язикі робить переводи. Але ти знаєш, оскільки я ж, в принципі, знала перекладачів ще коли вчила англійську мову і знала про цю роботу, багато людей, як той же Лукаш, наприклад, вони свідомо вибирали, хоч і бідно, але працювати в Україні, знаєш, з яких причин? Не тільки тому, що вони українці за українську мову, а тому, що во Всесвіті практично не цензурувалися тексти, я згадую Ректаєв. Те ж саме про Великого Гетсбі, він теж виходив і в іностранній літературі, безумно цензурований. І найбільше, що любили цензурувати, саме еротику, секс і все з цим пов'язано. Ну, якщо цей чоловік був літературним редактором Всесвіту, то він все-таки це якась значна людина, тобто не коректор. Я розумію, що літературний редактор – це та людина, яка ці твори там перечитує потім, і стиль, там ще щось таке. Тобто це людина, яка не остання була, і я думаю, що варто би знати, хто він, про нього трошки більше, що він, хто він, як він це робив, і просто пам'ятати, тому що Лукаша, наприклад, я знаю Лукаша, я знаю там Ольгу Синюк, там, яка шведською перекладала ще когось, а цього чоловіка я не знаю, і це був хороший переклад, я його перечитувала. Я можу, мені дуже соромно зізнатися, але я виросла на Всесвіті, я взагалі не цікавилася, хто ці люди, які перекладали, я не дивилася навіть, хто перекладач. А у мене в родині були люди і знайомі з Затонським, власне, засновник, ну, одним із засновників Всесвіта, і, до речі, як це, нащадком того самого Затонського, який робив, з одного боку був репресований, а з іншого боку сам творив комуністичні злочини. І я трохи знала про кухню цього журналу, але я абсолютно не цікавилась перекладачами, мені навіть самі зараз встидно або цікаво, або може тому, що я знала цю кухню, і якою ціною взагалі там боротьба за кожну публікацію була. До речі, в Всесвіті вперше оприлюднили Хрещеного батька. В російською його так і не переклали дуже-дуже пізно, і я пам'ятаю, що знайти ті номера з Хрещеним батьком в Всесвіті було неможливо, і перевидавали на ротопринтах чи на чому-то там, ну, на попередніх, от я теж забула, як вони називаються, ці пристрої, ну, перетечі ксерокса, видавали просто номери, передруковували от Хрещеного батька з Маріо П'юза Всесвіту. І, здається, що і скандал був великий за те, що вони взагалі його видали, а Хрещений батько, це не тільки про мафію, там теж про кохання дуже багато і дуже цікаво. Там дуже гарна любовна історія, але якщо ми вже говоримо про перекладачів, то я згадала, ну, в Всесвіті я знала там прізвище Затонський, і я згадала, що всі дізналися, хто перекладачка в журналі «Всесвіт», коли Соломія Павличка переклала «Коханець леді Чаттерлей». І Так, це так, було, так. Я навіть пам'ятаю трансляцію якогось пленуму ЦК Компартії України, де виступаючий каже, ви розумієте, дочка Павличка переклала у Всесвіті, зверніть увагу на 37-му сторінку. І моя мама в цей момент слухає і каже, мабуть, на пам'ять завчив. А «Коханець леді Чаттерлей» теж вийшов набагато раніше, ніж російський його переклад. І, а там же, що цікаво, там мало того, що там це про кохання роман, там ще і про класову нерівність, і як вона долається успішно, скажімо так, і, тобто без трагічного кінця. А що ще в Совку дуже любили, значить, це просто то, що ти починала, що в Америці там негрів лінчують, да, або, значить, люди не читають, чи щось ще, до речі. Не читають люди, да, не читають, да. А в той час, як ці совєтські люди то впилися і віддавали великі гроші для за те, щоб читати американські романи, наприклад,
Ті самі унесені вітром. Оксана, розкажи про них, бо я читала його тільки англійською мовою, мене обійшло Ну, це переклади. вони українською мовою не було, але я взагалі не знала дуже довго про існування цієї книжки. Я була вже десь на другому курсі інституту, це вже був якийсь кінець совка, і раптом моя однокурсниця, дорога Ліна, дякую тобі за це, якщо ти раптом це почуєш, вона якимось чином, не знаю як, дала мені почитати цю книжку. Першу частину, тому що вона в совку видавалася в двох томах, оте видання, що я бачила. І я пам'ятаю, що це теж було дуже схоже на Анжеліку. Взагалі, це був якийсь такий тип романів, як Анжеліка, який в совку був шалено популярний. Це були оці «Розвіяні вітром», це була, значить, Анжеліка, це була ті, що співають в тернах. Тобто головна героїня там була жінка. І дуже часто жінка була і авторкою, тому що Анжеліка, ну от у мене є старіше видання «Анжеліка в любві», то ну тут видно, Анні Серж Голон, це ніби подружжя писало. А «З війні вітром», то там авторка була Маргарет американка Мітчелл. Маргарет Мітчелл. Я не могла знову ж таки цю книжку віддати. Як колись моя подружка не давала мені Анжеліку, так і я без кінця перечитувала цю «Скарлетт». І врешті моя однокурсниця каже: «Слухай, ти вже прочитала?» Я їй чесно кажу: «Ліна, я не можу її, значить, ну, не можу начитатись». А вона каже: «Там ще друга частина». Я думаю: «Ліна, на тобі першу частину, давай мені другу, ми будемо читати цю другу частину». І ми почали читати цю другу частину, і, звісно, дуже вона мені подобалася, я дуже мріяла подивитися фільм. Тому що я вже знала, що є фільм, але фільм в совку не показували, категорично не показували. Незрозуміло чому. Він був ще в 30-ті роки десь там зроблений. 39-го року, 39-го. І я пам'ятаю той день, як коли він нарешті дійшов до Вінниці. Це вже було в рамках «Будемо дружити з Америкою». Була велика прем'єра, яку ми в телевізорі дивилися, як в Москві люди йдуть на цю прем'єру. Що вони там розказують, що до чого, хто кого озвучував. Там весь цей совковий бомонд, всі там красиві, Міхалкови, мабуть, і інші. І нарешті він дійшов до Вінниці, і я пам'ятаю, що це літо, канікули, і я кажу батькам: «Все, я пішла, тому що треба подивитись обов'язково цей фільм». І я приходжу і бачу свого однокурсника, який теж не приїхав літо, канікули, не вінничанин, він приїхав, щоб подивитися цей фільм. І ми з ним сидимо, і ну, якось так батьки навіть вирішили, що це в нас якась любовна історія, але ні. Це не любовна історія, ми просто прийшли подивитися Ні, фільм. чого? Любов до мистецтва. Любов до мистецтва. Давайте, знаєш, як той анекдот, я тут згадала, знаєш, про слайди, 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 що поговорим з вами, буде лекція про любов, і ми сьогодні в нашому колгоспі поговоримо з вами про любов зі слайдами. От, і от вони, всі ці люди прийшли слухати любов зі слайдами, а цей каже: є любов до жінки, от, а є любов до родини. І до комуністичної партії. І до партії. І тепер слайди. Так і в нас було. Я ще, знаєш, що згадала, Оксана, що як до книг, так і до фільмів давали довіски. Там, де можна було це все... називалося, господи, нагрузка. Нагрузка. Нагрузка, Називалося так, нагрузка дві називалася. книжки. Тут любов до тобто партії. До книги, наприклад, про королеву Марго Дюми, яка теж була безумно популярна, давали яку-нібудь про партію, про любов к партії. Так само, значить, дуже везло, якщо перед фільмами, ну, на фестивальних такого не було, а от на нормальні фільми давали в нагрузки безумні тележурнали, які-то про любов к родині. Про любов к родині, значить, про то, як коров доят, про какие-то там, значить, достижения советского індустрії металургії, причому ще і старі, що дуже цікаво. Це було дивно прийти в якомусь 82-му році в кіно, а там показують якийсь там журнал «Єралаш» 75-го року, або, значить, які-небудь кінохроніки 79-го. Тобто сенсу в цьому дуже було мало, а були ще такі спеціально... І це, до речі, люди платили за Так, це гроші, тому так, що так. люди заплатили гроші, а партія їм перед Анжелікою втуляла Так. журнал про 25-й з'їзд.
Да, І або вона книжку ніби. разом, значить, ну, не з Анжелікою, там з королевою, з трьома мушкетерами, може бути навіть не одна. Там треба було этого, купити якусь абсолютно, або якусь, значить, партійну пропаганду, або якусь графоманію, яку чомусь видали, тому що автор цієї графоманії був там чимось родичем якогось партійного діяча, наприклад, або родичкою, тому що і графоманію теж продавали, причому повний бред. І от люди значить, приносили ці книги, і потім от ці другу частину здавали в макулатуру. Це була дуже популярна от эту от нагрузку, взагалі не відкриту, могли навіть здавати в макулатуру, не розриваючи сторінки. Я з таким стикалася. І макулатура дала би їм. Це, по-моєму, макулатурна серія. У мене, мені здається, бо в неї такий своєрідний титулка. І макулатура дала би їм того ж Дюма. Або, наприклад, у мене Генріх Ман, молоді роки короля Генріха О, IV. да. Хто не пам'ятає або не набачив нашу лекцію про макулатуру, що таке макулатура коротка? Це діти мали, ну не тільки діти, але діти обов'язково збирати якусь там старою газети і книжки, десь приносити їх, значить, в школу. І потім тим, хто, якщо ти нам приніс дуже багато, то тобі давали, значить, ти міг талон отримати на Ну, це не отримання. в школу, Наталочка, це не в школу. В школі ти отримував грамоту. Да, так, все Якщо правильно, ти так. хочеш талон, то треба було йти в спеціальний пункт, і якщо Да. ти здасиш 20 кілограм макулатури, 20 кілограм макулатури, то тобі дадуть молоді літа Генріха Да, Наварського. я тепер Не право. дадуть, а Да. право Продадуть. Право купити. купити талончик, так. Талончик, ти підеш з цим талончиком, і треба ще вловити, щоб купити, тому що не завжди будуть ці, значить, молоді літа в магазині. Це треба ще прибігти, щоб отоварити цей талон, бо Так, він там так. дійсний кілька місяців. Оце ж молоді літа Генріха Наварського, це макулатурні, але я перша їх читала українською мовою. В такій от серії ми її вже згадували. Це серія називалась «Вершини світового письменства». Я дивлюсь, що цей великий Гетсбі. Ні, це не вершини світового письменства, це просто він виданий. А в попередній, там, де ми про Польщу говорили, то я показувала серію вершини світового письменства. І мені здається, що я цього Генріха дивилась, читала в вершинах світового письменства. Це, звичайно, була зовсім інша версія. Не Дюма і не Анжеліка. Так, і для мене на от этой ідеології Генріха Мана про, значить, короля французького Генріха IV закінчилася повністю любовна література і кіно. Ну, кіно, що не завжди можна було зрозуміти, що це за кіно, коли ти йдеш на фестиваль, про що воно буде, але література закінчилася, тому що ця книга дуже сильно відрізнялася від Дюми, Мерімє, інших авторів, таких, ну, які авантюрно-любовні романи робили, або той же І Анжеліки. романтичні, можна сказати, що це Романтичні, да, романтика така романтичні. була. А це був жорстокий реалізм, в якому, ну, наприклад, головний герой в результаті через політичні причини дає, значить, завдання вбити власну, значить, коханку і мати своїх 4 дітей. Ну і багато іншого, але там секса було дуже багато. Тобто багато, настільки багато, що у порівнянні з от этими всіма трьома мушкетерами це була, ну, я би сказала, жорстка порнографія. Ну, звісно, там Дуже, ніякої порнографії дуже. нема, але ці дві книги дуже цікаві, тому що вони з одного боку є документами дуже цікавої епохи міжвоєння, між Першою і Другою світовою війни, так званого німецького романтізму в вигнанні, або як то він називається інакше. І вони в якому сенсі передбачили, автор в якому сенсі передбачив майбутнє Європи, як він, так і от та мрія про Сполучені Штати Європи, які він вклав в голову этому Генріху IV. Це не факт історичний, що у нього таке взагалі було, але автор дуже сильно розвив. В принципі, він якби намалював образи Європейського Союзу там, який повстав як результат кривавих війн. Власне, так воно і сталося. В цьому сенсі книга доволі пророча. Коротше, після цієї книги я не могла ні трьох мушкетерів, ні якихось там проклятих королів, нічого дивитися.
катався, тому що воно було милом безумним. Мило – це від слова «мильна опера», тобто це якась, ну, абсолютно нереалістична, абсолютно нецікава і недраматична, значить, література. Тобто для мене Тобто це ця не книга… було милом. 100% цей Да. ну, мило, це ж воно ж показувалось в рекламі, щоб Так. мило прорекламувати. Так. Ясно, що людина, яка хоче мило рекламувати, вона буде щось гарне пропонувати. А я пригадую, я не пам'ятала Сполучених Штатів Європи, слухай, з цього Генріха IV, але я дуже пам'ятаю, як ми з цією ж подружкою читали з цього Генріха IV, тому що ми тоді любили дивитися, був такий французький серіал, його показували «Графиня де Монсоро» у А, так. Дюма. Я дуже-дуже його любила. Це прям щось таке було. Ми вечорами, там було щось 10 серій чи скільки, і ми вечорами, вони приходили до нас, і ми дивились в телевізорі цю «Графиню де Монсоро». І тут раптом мені потрапляє цей Генріх IV, мені теж дала однокласниця почитати. Я, звісно, читаю, даю подружці, а з ними тоді жив її двоюрідний брат, щось на рік чи на два старший. І він теж читає. І я пам'ятаю, як ми сидимо, оце троє підлітків, ну такі там 13-15 років, і ми це обговорюємо. Ну, ми так трохи шоковані, ми ж думали, любов така, як в Анжеліці в тих Версалях, ну, не така. А там воно починається десь на початку якась така сцена, що вони кохаються, б'ються, а потім вони цю королеву Марго, яка тоді ще не королева, вкусили за сідниці. Ну, я намагаюся Брати, уявити. брати вкусили, брати. Чи брати вкусили, чи Брати вкусили, вона там з брати кимось вкусили? кохалася, значить, а брати, Ага. щоб вона так більше не розпустила, вкусили її за ситницю. І лишився шрам. І Так. я пам'ятаю, ми сидимо, це такий глибокий совок, якийсь 83-й рік чи 84-й. І оцей хлопчик, який родич моєї подружки, він каже: і там написано, ну, потім же ж цей Генріх знаходить цей шрам, і в нього виникає, і там написано, він питає, хто це вкусив? Я просто пам'ятаю цю сцену, що ми якось так збентежені, що це таке? Що це таке? Як це так Тут може треба бути? сказати, от про що, що в той момент, в Совку, щоб ви розуміли, значить, не було не тільки сексу, але не було і сексуальних збочень, якоби. А сідниць там не було, в принципі, хіба що Так. в лікарні, коли робили уколи. Це таке слово, яке не вживалося. Так, значить, да, жопа була, як це, слово є, а жопи немає, це, по-моєму, так. Это, по-моему, жарт был Фаины Раневской про то, как это нету жопы. Как это, жопа есть, а слова нема. Не было сексу, не было эротики. Кохання було до родини партії і надоїв підвищених. Або, значить, кохання було виключно з метою, значить, робити дітей, яким мають, значить, умереть за родину, більше надоїв робити і служити, значить, стати тими зразковими будівельниками комунізму. А не було ані насильства в літературі, в кіно, ані насильство, тільки було, значить, насильниками були німці, наприклад, під Це час так, Другої. німці в кіно могли робити що завгодно. Да, от німці все, а совєтські люди ні. І виходило, що виростали діти, які взагалі не знали ну, із доступного простору про поведінку інших. Не знали ні про збочення, не знали ні про взагалі, як поводитися ну, з іншими, там, з іншою статтю. Тобто не було ніякого виховання, не то, що сексуального, а навіть ну, розповіді про те, що поганого може стати з людиною, там, з дитиною, або як же можна за сідницю вкусити. Ну, тобто, а Ну, ще це взагалі від ребра. щось таке, це Так. і король, це Або ніби про сексуальне серйозна насильство. людина. Про сексуальне насильство взагалі не було мови ніякої, абсолютно. І воно існувало, звісно. Ну,
але про це не було ні поліцейських повідомлень, про це не було. Тобто Савок взяв на себе так, якщо ми будемо про це мовчати, то значить цього нема. А що, до чого призводить така політика? Вона призводить, по-перше, до більшого поширення явища, а по-друге, до виникнення цікавості до такого явища. Тому будь-які книги, в основному зарубіжні, ну то тільки зарубіжні перекладні, або фільми, в яких щось таке могло бути, вони користувалися шаленою популярністю. А от тепер я згадую про те, що, як ти кажеш, що не було зрозуміло, що як спілкуватися з іншою статтю. Я кажу це так. Ніхто особливо не пояснював виховання якесь мало би бути, чи ще щось таке, що там відбувається. Зазвичай в кіно чи фільмах йшло гарне весілля, а потім, як то кажуть, народжувалися діти чи щось таке, але що має відбуватися, як треба поводитись, цього не було. І, звісно, люди читали Анжеліку, бо хоча б там щось було. Але була ще одна книжка, яка цю тему зачіпала. Це все-таки про подружнє життя, і саме про інтимне подружнє життя, бо воно було сюжетом. І це сага о Форсайтах. Це теж суперпопулярна книжка. І ще в 60-ті роки совкове телебачення показало серіал британський. Я не бачила. BBC-шний, да. Так, я не бачила, але мені старші люди розказували, що був цей серіал. Він був безумно популярний, і це був перший випадок, коли щодо Штірліца, коли пустішали вулиці. Ця книга... В мене 56-го року книжка, видана в 56-му році. Це книжка подарована моїм дядьком, і вона, я бачу, він тут написав, що він її купив на якійсь станції, якийсь город Узловая 29.9.56 року. А не Куп'янську зловаю випадково. Не знаю, не знаю. На жаль, він уже не живий, не можна сказати, спитати не можна. Тут навіть є штамп його бібліотеки. А потім я зрозуміла, що він подарував, це був якийсь 84-й рік, як він подарував цю книжку мені. Ну, я була в 7-му класі, закінчувала 7-й клас. От, і коли ми поїхали, він подарував цю книжку, я зрозуміла, що він купив собі новіше видання, а таке видання, ну це дуже велика цінність була. Сага Це Нобелівська премія з літератури 1934 року. Ну, воно не продавалося в магазинах. Хоча український переклад потім пізніше я десь бачила був. Але це взагалі це щось таке. Сага о Форсайтах. Вона читала Сага о Форсайтах. Це взагалі з багатої сім'ї. Ну, якби. От. Але так, наявність таких книжок на полиці, це була ознака багатої сім'ї. Наприклад, люди, які багатої або дуже просунуті. І були люди, які просто купували, от ці от ставили, щоб красиво було видно на полицях і могли ніколи не відкрити. Але я скажу, що ці люди і читали. У мене був ну, хтось читав, хтось не читав, різне бувало. Була все-таки така звичка книжки читати. Я пам'ятаю, це вже був зовсім кінець Совка, і до нас приїхали якісь знайомі, і цей чоловік, ну він мав якусь справу з моїми батьками, щось і треба було, тоді ж телефонів не було, щоб оце, це тільки треба було заїжджати і особисто щось питати, навіть щоб щось таке незначне. І вони заїхали до нас, і дружина розмовляла, а він чекав у машині. І це був чоловік, він був якийсь директор якогось заводу невеликого, ну такого продовольчих товарів чи консервного. Але я звернула увагу, що він чекав її в машині і читав Анжеліку і Король. Тобто це якраз та серія була, що, звісно, він для своїй громаді це була значна людина, книжки купувати він міг, але він їх не просто на полочку, вони їх ставили, а він сидів і читав цю книжку, поки чекав. Ну, Анжеліку скоріше прочитали би, або Королеву Марго прочитали би. І тут ще дуже залежало, чи там є жінки в родині. Бо якщо чоловік, то міг би і поставити. Я знала такі цілі набори книг, які їх стояли нетронуті, а підростала, наприклад, донька, починала читати, або хлопчик, ну, син починав читати. Але це було дуже престижно, це означало, що це дуже така заможна і просунута родина, в якій, власне, такі книжки стояли на полиці, щоб ви розуміли, у мене не стояли. Я це все отримувала в бібліотеці і потім це все здавала.
Ага, ну ви тоді були ще багатша сім'я. У вас була можливість в бібліотеці ці книжки взяти. Спробуй в бібліотеці оце випроси, вони ж весь час будуть на руках. Ну, у нас була просто подруга бібліотекар, і тому це теж то, що називається по блату. Так просто ні, але оскільки у нас в родині подруга родини бібліотекар, то я мала можливість, ну, читати практично все. Мені зараз стало прям дуже шкода цих людей, які жили в совку, яким хоча б, знаєте, хоча б радість книжку почитати. І то ти за цим мусиш робити якісь складні речі, зв'язки, а все інше, щоб прочитати цю книжку. Але я все-таки скажу про цю сагу о Форсайтах. Можливо, молодші, хто нас дивляться, вони ну, про цей твір не знають. Там теж один з сюжетів, що дівчина виходить заміж, ну так як і Анжеліка, її видали по суті заміж через комерційні якісь там справи її батька і її чоловіка. І отут теж жінку видають заміж, і вона, ну, вона не відчуває ніякого бажання мати інтимні стосунки зі своїм чоловіком. І два томи написали Джон Голсуорсі на цю тему. Кілька поколінь цієї сім'ї вони постраждали від цього всього, тому що постраждали їхні діти. Там, мабуть, десь і на онуках воно врешті відійшлося, відбилося. Я дуже так смутно вже пам'ятаю самий-самий кінець. Чи там хтось щасливо взагалі закінчив ці історії, там і самогубства, і врешті зґвалтування там було. І цікаво, як воно перекладалося російською. Там не було, що і він її зґвалтував, а там було, що він якось грубо овладіяв чи взяв її силою. Там якось так це було, бо це ж чоловік її був. Ну так, так, так. Чоловікам ніби все дозволено було. Да, слово «зґвалтував» взагалі не фігурувало, крім якогось, ну, в текстах воно було в якомусь забороненому лексиконі приблизно, от таке от. Тобто надругався, що могли сказати. Ну так. А Або що там таке надругався, хрен його знаєте. три крапки лишити, і потім я Так. же ж падлець, як же ж він міг таке зробити? Але що мене тут вразило тоді, тому що в цій книжці робочого ж класу практично немає. Там якась бокова є лінія, що якийсь там бідний безробітний поїхав в Австралію. А в основному головні герої вони всі аристократи. І один з сюжетів там великий якийсь страйк в Великобританії, десь 20-ті роки, 30-ті, і ці всі аристократи об'єдналися, водять машини, влаштовують їдальні безоплатні, підкупають цих, значить, робітників, несуть їм гарячі обіди, щоб налагодити. Тобто вони всі разом проти пролетаріату. І я пам'ятаю, я читаю це, і в мене так думаю, як це так може бути? До того, як я це прочитала, я була тоді в сьомому класі, після сьомого класу на канікулах. У мене всі книги, які я читала, якщо люди були якісь хороші там, ну, позитивні герої такі, то вони допомагали пролетаріату. А тут вони всі хороші, позитивні, і на тобі вони проти марксизму. І при тому воно видавалось в совку. Я цього зрозуміти не можу, але мене якось вся ця сага дуже сильно обійшла. Я навіть не знаю чого. Але ми все говоримо там про Францію, про США, про Британію, британську літературу або Німеччину. Але я хочу згадати щось ближче. У нас еротика з Польщі проривалась. Справа в тому, що на відміну від совка в Польщі не була заборонена еротика просто ніяк. А там у них все це існувало. І із таких прикладів, які запам'яталися, це був фільм «Знахар». Це фільм 80-го року, А там Анжеліка. була еротика, я щось запам'ятала тільки любовну історію. Кохання було, почекай, там, ну, любовна історія, там в Польщі була еротика, а в цьому фільмі було кохання. Еротика була у Кшиштофа Занусівця, але цей фільм теж про кохання. В принципі, значить, знахар. І це справді любовна історія. А еротика була ще в такому фільмі польському, який називався «Дівчата з Новоліпок», який теж був. От чого не дивилась, Ну, того не значить, дивилась. він був. Мені здається, що він не був фестивальним, що він йшов, і там була історія кількох дівчат із передмістя Варшави, і як у них склалося життя. Теж дуже популярно, дуже обговорювалося. І що цікаво, я хорошо пам'ятаю, що на ці фільми ходили як жінки, так і чоловіки, як ти згадувала, власне, про цього значить, твого знайомого. А якщо згадати знахаря, що мене
дуже там вразило, не тільки про любов, а те, що, да, до речі, зараз вийшла нова екранізація «Знахаря», теж польська, вона є на Нетфліксі, мені сподобалася, нічим не гірше тої, і по оцінкам приблизно те ж саме, вона інша абсолютно, вона набагато ближче до книги, це теж книга, і книга теж видавалася і перекладалася українською, можливо, теж в тому ж всесвіті, мене тоді вразило, наскільки зміст книги відрізнявся від змісту фільму. Ну, тому що це була совєтська Польща, і при тому, що там любов була, ну, там було дуже багато речей викинуто. Ну, наприклад, там були міжетнічні стосунки і так далі. Тобто там зберіглося якби основна фабула, але дуже багато деталей прибралося. Ну, от в нинішньому «Знахарі» все хорошо з еротикою, я хочу сказати. Ну, треба передивитися, і врешті ми вже стільки всяких книжок сьогодні назгадували. Партія ще дуже любила Вальтера нашого Скотта. О, да. Отут у мене Айвенго. Чого в мене цей Вальтер Скотт виліз? Мій син у школі читав по програмі уривки з цього Айвенго. І він оце відкрив, а там у них в підручнику, ну, якісь окремі розділи. Він каже: «Нащо ж так багато писати? Вальтер Скотт, нащо ж так багато писати?» А я йому кажу: «Сину, якби мені в совковій школі сказали в 7-му класі, Айвенго читає Оксана замість поднятої целіни чи молодої гвардії, чого б я ще хотіла для щастя?» Справа в тому, що у нас, здається, як це було, якийсь там невеликий курс, типу зарубіжна література, в який він був рекомендований, тому що це боротьба шотландського народу за незалежність, яка дуже сильно підживлювалася совками. І якщо я правильно пам'ятаю, звісно, і, по-моєму, саме Айвенго і було там. Але ж рекомендований, ну спробуй його прочитай. Його ж не, це ж не те, що продавалося в магазинах, в якийсь момент чогось почали продавати Квентін Дорвард. Ну це або теж, щось таке, да. Ну, та, ну, Вальтера щось, Скотта можна було якось десь зловити, але якби я прийшла в магазин і там, значить, Айвенго, щоб купити, я чому це пам'ятаю? Ну я би не купила, і я пам'ятаю, як я десь в якомусь 6-му класі була в нашій бібліотеці Вінницькій дитячій, і я там брала якусь книжку, а разом зі мною прийшли два якихось хлопчика і сказали: «Нам треба книжка «Річард Львіноє серце». А ця бібліотекарка каже: «Та ну, я не знаю, така книжка». Є така книжка, написав її Вальтер Скотт. Уявіть собі, бібліотекарка, тобто це людина, яка має певну фахову освіту, досвід роботи з дітьми. І вона йде кудись там у сховище, вертається до них і каже: «Мальчики», а це все російською мовою, «ви зачем мене путаєте? Я пересмотрела все собрання сочинений Вальтера Скотта. Нет там такого «Річард Двіної серце». Ну, простите, ну це ж Айвенго. Ясно. Ну, я кажу зараз, я, але тоді я от вона згадала, каже: «Это, наверное, називається по-другому». І ці хлопчики покрутилися і пішли додому, видно, десь спитати, хто ж їм сказав про цього «Річарда Львіної серце». Я пам'ятаю, що у нас в шкільній бібліотеці був Вальтер Скотт. Я, звісно, дружила і зі шкільною бібліотекаркою, їй допомагала там щось робити, там приводити в порядок, підклеювати. Тобто я знайшла, де підробити, ну, не, от ці відпрацьовки, як вони там називалися. Відробітки в нас казали, відробітки. Ну, російської отработки вони називалися. Я і там був, і в принципі його брали. Тобто Вальтер Скотт не був от в цій дефіцитній літературі. Я що дуже хорошо, я любила історичну літературу. Ну, він не був в такій дефіцитній літературі, але прийти в магазин і купити Вальтера Скотта, це треба було мати щастя. Ну, я скажу, що, по-моєму, от недалеко від того, де я зараз живу, тут був магазин «Книжковий світ» найбільше в місті Харкові. І бував він там, бував, принаймні у нас він бував. Я не пам'ятаю перекладі, якою мовою. Я, наприклад, ніколи ну, в магазині. Бачиш, ми вже з тобою виясняли. Що... На базарі я могла, я значить, купляла що, на базарі. Що все-таки в різних містах України була різна політика, в тому числі стосовно книжок. І я пам'ятаю, що я дуже любила історичну літературу, я читала все запоєм до якогось моменту.
момент. А потім, коли я вже вивчила доволі рано, там 14 років англійською, спробувала прочитати, то така, ну, дятина, це капець. Ну, це реально не цікаво. Тобто, у порівнянні з, мабуть, целіною і малою землею, це цікаво. У порівнянні вже з унесених вітром або там рихтаймом, це, ну, униліше говно, на воно ще й старе. Тобто є література, яка не застаріває, типу сестер Бронте або Стівенсона, а є, яка дуже застаріває, от це от уже застарівша література, і то, що твій син сказав, що як можна стільки, значить, писати, от він абсолютно правий. Як це? Гарне та довге, як мій батько казав. І тут іще, крім... Траплялися на зарубіжні книжки і фільми, і не тільки, значить, євроатлантичні, або, значить, не тільки там європейські, британські, траплялися трохи мексиканських фільмів, в яких завжди була любов, навіть якщо це фільм про Зоро, і книжки про Зоро. А Зоро це що, був мексиканський? Да. Я пам'ятаю, це мексиканський персонаж, да? Це мексиканський фільм, Оксана. Я, чесно кажучи, пам'ятаю, такий красавець, так, ну, і він звісно. пише цю якусь там букву Z, чи що Так, там. так, Значить, це мексиканський. І та ж сама Єсенія, дуже популярний, значить, мексиканський фільм про любов, на який то впилися місяцями. Реально, це в кіно. От, причому вона вийшла, якщо я не помиляюся, приблизно в один час з Знахарями. Це от фільми, які йшли безкінечно. Я дуже переживала, що нових фільмів в сусідньому кінотеатрі нема, тому що там весь час Єсенія і Знахар. Ну що ж, мені здається, що ми вже стільки тут всього наговорили. Я згодна з тобою, що погоджую, що Вальтер Скотт – це нудятіна, ну, в совку, як то кажуть, на безриб'ї, щоб не про партію і уряд можна було його і читати. Зараз не знаю, чи я би вдолала. Так само я не впевнена, що я би прочитала сагу о Форсайтах, бо там теж дуже багато оцього всього. Але, ну, якийсь нам треба, може, сказати розумний висновок, що не думайте, дорогі люди, які молодші, що ті, хто трохи старші, вони не знали Анжеліки чи ще щось, чи Ніч лагідна, вони чи Великий Гетсбі побачили тільки в сучасних екранізаціях. В совку це проривалося, і ми це намагалися якось відловити, але щоб відловити це, треба було мати час і натхнення. А Ну, також чи знайомих в можливість. торгівлі або в бібліотеках, що дуже важливо. Бо бібліотекарям платили дуже мало, але за рахунок того, що вони могли давати деяким людям доступ до літератури, це, скоріше за все, були не гроші, а от зв'язки якісь. Тобто у бібліотекарів був страшенний соціальний капітал, і, можливо, ми колись поговоримо окремо про бібліотекарів і як навіть бібліотечні дослідження ставали забороненими в совку. Так, я згодна, що треба було, взагалі треба було мати правильну родину, правильне місце роботи, правильних сусідів і знайомих і родичів, і тоді можна було читати щось інше, крім Брежнєва і «Малая земля», або інших класиків марксизму-ленінізму, там, чи Горького якогось, чи ще Або щось. Шолохова «Тихий Дон», або «Молода гвардія» Фадієва. Тому зараз є можливість читати, що ви хочете, дивитися, що ви хочете. Брати і сестри, учіться, думайте, читайте. А також пишіть нам коменти. І чужого научайтесь, і Так. свого не цурайтесь. Так, і пишіть нам коментарі під совками, ми дуже цінуємо. Пропонуйте ваші спогади, пропонуйте якісь нові теми, які нам треба висвітлити, а ми спробуємо виходити більш-менш регулярно. До нових совків!